вибралися не самі. 16 листопада відзначаємо День телерадіомовлення. Ну і будемо говорити з цього приводу з нашою неперевершеною ведучою. Ах, Віруня Гаврунія у нас традиційно вже напередодні у гостях. Ну, до речі, не лише про День телерадіомовлення будемо говорити і про новорічну Різдвяні свята, які наближаються, День Святого Валентина. Ну і взагалі це все ви нам розкажете, покажете, ну, розкажете для початку, так, я зрозуміла. Що ж це таке нота-шоу? Нота-шоу, в принципі, ми вже дуже багато говорили, я не знаю, напевно, про нота-шоу ще не було чутно просто з праски сусіда. Але це все ще попереду, з наступного тижня вже буде чутно і з праски сусіда про нота-шоу. Не можу зараз дивитися в той екран, то я себе бачу трохи незвично. Знаєте, щодо цієї теми, то вчора мені подружка каже, ну все, сезон типу підготовки до купального періоду вже завершено, а от зараз починається сезон підготовки до корпоративів нового року і все таке, тому дівчата всі зараз починають там як схуднути, 5 класних методів і все решта. Так ось, ну та що, 16 листопада ми визначаємо День телерадіомовлення і зв'язку, з чим ми вас вітаємо, наближається це свято. Ну і нам хотілося зробити щось таке, знаєш, в принципі, йшов 16-й рік і придумати щось, коли кажуть, ну треба зробити якусь акцію, треба зробити щось таке, щоб люди відреагували, щоб було цікаво, щоб було ново. І коли кажуть, що було ново, ти думаєш, ну було вже все. Вже, типу, ну щось таке придумати важко. Але є таке, ми вирішили просто аматорів Закарпаття, талановитих людей залучити і сказати, що все можливо, якщо ви дивитесь правильний телеканал, якщо ви слухаєте файну хвилю, файного радіо, радіо Закарпаття FM, тоді все можливо, you welcome, ви можете продемонструвати свій талант. Тим паче, що це не тільки, якщо раніше це було тільки Закарпаття, то зараз, слава Богу, є інтернет, є сайти, є Фейсбук, тобто, ну і ми знаємо, що нас багато дивляться заробітчан, і дивляться, і слухають. Тобто ви можете стати популярними не тільки на все Закарпаття, а загалом про вас заговорить світ. Це ми вам гарантуємо. Це як наше міні-талант-шоу. Так, талант-шоу. Це так я називаю, грандіозний проект хвилі радіо Закарпаття FM, хвилі Світ FM і телерадіокомпанії М-Студіо. Що це повинно бути? В соціальних мережах є всі. І телерадіокомпанії М-Студіо, і хвилі Світ FM, і хвилі Закарпаття FM. Всі ми є в соціальних мережах, нас дуже легко знайти. Можливо, от вчора ми святкували день народження Ярмоленка, вчора ми святкували день народження Пеле, і так в мене вчора вийшла якась футбольна тема, так, ну, не заплановано. І я думаю собі, можливо, є на Закарпатті хлопчина, я там не знаю, 3 роки, як буває, знаєш, 3 роки, а він вибиває там Рональдо вихідний, там і по спині там той м'яч пролітає, і мамі на пательню залітає, і він там 500 разів відбиває. Якщо у вас є така талановита людина, you welcome. Якщо ви пишете вірші, а не можете продемонструвати свій талант, можливо, просто на гостинах, як кажуть, у нас на Закарпатті, ви читаєте, і вам родичі кажуть, та Кіко, вже можеш нам читати, вже щось з собою роби. Віруня за тобою плаче, так? Так. Якщо ви пишете пісень, якщо ви, я не знаю, що вірші фіглюєте, стрибаєте мільйон разів на скакал, на скалці, далі. Що ще може бути? Будь-що, швиденько щось робите, складаєте кубіка Рубіка за 0000000. Не знаю, ваша дитина, можливо, дуже талановита, можливо, ваша дитина володіє 3-5 мовами, можливо, ви володієте цими мовами, можливо, у вас є якісь здібності. Будь-що приймається, абсолютно, можливо, ви малюєте. І, до слова, у нас вже є кілька учасників. Хочу сказати, що дуже цікаві учасники, і як це все вийшло, що ми вирішили всі об'єднатися, тому що є такі люди, які просто спілкуються, пишуть пісень, грають на гітарі або на фортепіано. Окей, це можна на радіо сказати, ну там, типу, давай зіграй нам. Але якщо людина каже, що вона розмальовує будинки, як я це на радіо поясню? Ну, типу, ну, Сальвадора Далі намалювала людину на будинку. Ну, та й що? Тут ми. І тут я розумію, що ми можемо знімати такі невеличкі ролики про цих людей, які там за кілька хвилин, кілька хвилин демонструють свій талант, ми показуємо їхню роботу, тому що я теж можу написати, що я можу все, а насправді нічого не можу, тому що, ну. Але можна продемонструвати свій талант. Шукайте просто нашу сторінку, дописуєте номер телефону, нота-шоу зазначаємо, так називається наш талант-шоу. Нота-шоу зазначаємо, пишемо свій номер телефону, ми з вами з'єднуємось і
робимо про вас сюжетик, беремо у вас інтерв'ю на радіо. Цей ролик крутиться як на телеканалі М-Студіо, аудіо-варіант крутиться на радіо хвилі Закарпаття ФМ і Світ ФМ. В кінці цього всього, в один день одночасно, тому що всі хвилюються, що хтось буде раніше виставлений на голосування, а хтось пізніше. Насправді ні, насправді всі голосують в один день, початок голосування в один день. Ми стартуємо і ви голосуєте. Ну, супер-мега-приз у нас є, але, знаєте, певно, варто інколи зробити це таємницею. Ну, щоб було цікавіше, тому що кожного разу ми кажемо, а ви чули, що починається грандіозне там масштабне шоу «Слава за гривню» і головний приз? Ми казали, що? І тоді люди звертають увагу. А зараз ми вирішили бути от такими кокетливими, я не знаю. Загадковими, таємничим. І ще я хочу сказати, що буде голосування. І та людина, яка найактивніше буде голосувати, так само отримає приз. Все, налаштовуйте правильні хвилі, вмикаєте правильні канали. Дивіться правильні телеканали. Це зрозуміло. Ну і ще я хочу сказати, що Нота Шоу – це основна мета мого візиту сьогодні. 26-те у нас день народження хвилі радіо Закарпаття ФМ. Я не знаю, для мене так ці роки якось вже після 10 пішли. Я справжні жінки, знаєш, дуже швидко. І тут нам вже 16, і ми вже така дівчина-підліток з характером уже, ну, так, зі своїми. Випускниця. Ще гірше. Випускниця і все решта. У нас теж вже є нотатки, вже ми знаємо, що ми будемо робити. Працюємо над цим, тому слідкуйте за ефірами. Я думаю, так само ми ще про це поговоримо. Ну і не забувайте, Новий рік попереду. Новий рік – це також цікаво. Акції розіграші, День Святого Валентина, там взагалі, здається, підсвічує хороша путівочка. Дві навіть. Звичайно, потрібно дві, тому що... Чекайте. Дуже багато інтриг. Закинули. А ви повинні просто слідкувати. Тому що День Святого Валентина, ми розуміємо, що він не так близько. Головне нам зараз зробити файний проект. Подарунки будуть файні, це 100%, тому що, слава Богу, є в нас хороші спонсори, які... ми будемо про це говорити, і зараз вже ми вже маємо... 10 учасників, здається мені, так, 10. Це розпис на стінах, ну, дівчина реально робить просто... Вона може до нас прийти, щось тут продемонструвати, і ми зразу знімемо про неї ролик. Ми будемо їхати до неї. Ох, так. Ми будемо їхати до неї, на ту місцевість або ту локацію, де в неї найбільше робіт, де вона буде їх показувати. А потім люди, передивившись цей... ролик або на сайті Закарпаття ФМ, або на сайті телеканалу М-Студіо, можуть за неї голосувати. Розумієте? От таким чином це відбувається. Значить, дівчина, яка розмальовує стіни. Дуже класна фішка. Ну, в принципі, не любителя, як я б сказала, але зараз дуже модно, знаєте, коли тільки почалося, зразу хотілося зробити, от своєму чоловіку я зробила «Лучший папа в мірі» на футболці. Пам'ятаєте, ну це вже було новеньке таке, було там на чашечках писали, все решта. Так ось є в нас дівчина, яка спеціальними фарбами, ну, вона перемальовує все. Ну, що ти їй скажеш, те вона тобі намалює, і воно виглядає просто неймовірно і круто. Тому що це не просто фото, яке нанесене принтом, а вона вручну там розфарбовує. Потім є хлопець, який пише пісень, досить нормальних пісень. Просто його ніхто не чув, крім дівчат, які проходять повз набережну, знаєш, коли прогулюються, от його чують. Напевно, я його чула. Ні, він з міста Ужгород, до слова. Напевно, я його чула. Все одно, так, це не міняє. Є в нас дівчина, яка професійно займається, ну як професійно, в своїх колах вже вона досить відома, вже я б теж хотіла з нею товаришувати, тому що вона робить авторські сумочки, ковдрочки. От що ти їй замовиш, то вона тобі робить і круто виходить, круті речі виходять, гаманці. Вони вже відгукнулися, тобто це люди, які знайшли вже. Які вже будуть приймати участь. Ну і найголовніше, хочеться наголосити на тому, що Це аматори, тому що є люди, які відомі на Закарпатті, вже реально, які звертаються, вони відомі, але, ну, сорі, тому що ми хочемо показати тих людей, які десь там знайти той талант, витягнути його, продемонструвати. Якщо це пісня, обов'язково це буде ротація на хвилі радіо Закарпаття ФМ. Якщо це, можливо, якийсь кліп на мобільний телефон, зняти в екстремальних умовах, окей, ви можете вранку показати ще 5 разів, це однозначно, тому що це був переможець, це був учасник, ми провели і все решта. Коротше кажучи, не гайте часу на депресію.
красуйте восени, реєструйтеся на наше нота-шоу, грандіозне талант-шоу «Хвилі радіо з Карпаття ФМ», «Хвилі світ ФМ», телерадіокомпанія «М-студіо». Або ж, якщо ви випадково не зареєстровані, хоча я не знаю, чи є така людина, чи яка не зареєстрована, це, певно, тільки та людина, яка ще не вміє писати, тоді, будь ласка, у нас 24 години на добу діє смс-портал, надсилайте смс, номер 2320, на початку код 1019. Просто пишіть свій номер телефону і нота-шоу, ми вам зателефонуємо. Знаєте, от коли до нас в гості приходять Віруні Гавруні, я не можу ставити слово, тому що це людина, яка може говорити, напевно, взагалі мовчу. Інформація дуже вичерпна, дуже докладна. Але найголовніше, знаєш, що добре, я тебе називаю, добре. Найголовніше це те, що ви кожного ранку повинні на цьому акцентувати. Зробіть, будь ласка, один вихід такий, знаєш, нота-шоу. Щоб реально, потім мені дуже потім так, ну прям обідне до сльоз, печаль, біда, сльоза. Коли вже почалось голосування, і реально якась людина приходить, ну така, мега-талант, але вона просто не встигла зареєструватися, або просто вона не почула, або просто почула від сусіда, але вже було пізно. Ну, стала ми завжди так. Ми обов'язково будемо на цьому акцентувати, і, знаєте, навіть якщо буде якась така ситуація десь незручна, нота шоу, ми обов'язково будемо до нього підводити, і давайте, реєструйтеся, це цікаво, ви маєте змогу про себе заявити, стати відомим, ну і допомогти нам зробити ці ранки наші яскравішими. Я вірю, що саме так і буде. Закарбуйте у пам'яті. Нота-шоу. Нота-шоу. Так, шукайте. Я думаю, хештеги є. Все нормально. Ну, хештеги я, типу, я трохи ще, ну, хештег. Добре. Це за тобою буде. Це у тебе досить нормально, так, знаєш, виходить. Я коли читаю твої хештеги, більше нічого не треба, навіть підкладати ніяк. Це не мої. Добре, тоді ти класно, вдало їх формуєш. Так, ще є, то є. Ну що, ще раз нагадаємо, хто у нас був в гостях. Віруня Гаворуня говорили про нота-шоу. Запускаємо до Дня телерадіомовлення спільний проект разом із Радіо Закарпаття ФМ, Радіо Світ ФМ і М-студіо. Реєструйтеся, будь ласка, знаходьте нас у соцмережах, і там є всі необхідні правила, які треба, що до чого. І давайте, реєструйтеся, будемо брати участь активними. Заявляйте про себе, так. Говоріть про себе. Треба, щоб весь світ почув ваше ім'я. Так. Ваше ім'я, щоб воно зазвучало. В будь-якому разі, якщо ви хочете зробити собі приємний 2019 рік, вам варто просто, я ще раз наголошую, дивитися файний телеканал М-студіо, слухати файну хвилю рідного радіо, Радіо Закарпаття ФМ, Радіо Світ ФМ, і буде вам щастя, і будуть вам подарунки, і будуть всі знати про ваш талант, і загалом файний початок 2019 року ми вам гарантуємо. Так, ну а Закарпаття ФМ і Світ ФМ постійно проводять дуже цікаві акції, розіграші. Ми у цьому переконувалися неодноразово, тому обов'язково, друзі, в машині вмикаємо або одну, або другу хвилю, яка вже вам ближча. Ну а телеканал єдиний і неповторний. Ти знаєш, я завжди не знаю, от як типу правильно вставити. От я зараз виходжу і хочу стати, типу, ну ви вже налаштовуєтесь, типу, я вже йду в ефір. А потім думаю, ну типу, і вас треба додивитися. Додивіться їх і слухайте нас. Ось, ні додати, ні відняти. Слухайте нас, дивіться нас, буде все круто. Гаразд. Так.